На Запоріжжі вовк напав на людей. Це сталося напередодні, неподалік Бердянська. Як наслідок, троє людей опинилися на лікарняних ліжках. Усі деталі у наших кореспондентів. Це один з дачних кооперативів неподалік Бердянська. Зазвичай узимку тут тихо та порожньо. Власники земельних ділянок навідуються лише на вихідні, каже один із постраждалих. Чоловік працює тут охоронцем. Того дня саме обходив територію. Напав ззаді, збив з ног, пытался схватить за горло, защищался. Он искусал мне руку. Пены вроде не было, но зубы большие были. Тепер чоловік уже кілька днів під крапельницею. У сусідній палаті Бердянської лікарні інші жертви нападу хижака. Того ж дня вовк ледве не вкоротив віку двом жінкам. Вони й досі в шоковому стані, кажуть медики. Усім постраждалим надали необхідну допомогу та зробили щеплення від сказу. Двоє пальних постраждалих – це укушені рани м'яких тканей в області кісті. І третя постраждала – це жінка, у якої множинні укушені рани м'яких тканей голови. Це волосиста частина голови, лицо. Рани дуже обширні, загрізнені, з некрозами і невеликі рани в області середньої третьої обох передпліччя. Зазвичай на людей можуть нападати лисиці чи єноти, зауважують медики. А от вовків тут востаннє бачили кілька років тому, кажуть місцеві. Тоді хижаки, налякані війною, масово мігрували з Донбасу. Проте зустріти сіроманця в день – велика рідкість. На полювання вовки виходять переважно вночі, додають лісники. Скоріше всього, 100% – це бешенство. Потому что днем волк на дачных массивах так просто не гуляет. Своим поведением это уже... Если он днем выходит охотиться, это уже говорит о ненормальном здоровье, поведении волка. Хижака, який покусав людей, таки вполювали. Самі ж дачники наступного дня. Чи була тварина хвора на сказ, визначить експертиза. Поки що ж у районі вирішили зробити щеплення від сказу усім домашнім тваринам. Про всяк випадок. Юлія Касян, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер. Запорізька область.